Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова запускає безкоштовну програму для літніх пацієнтів – лікування людей із гіпертонією та серцево-судинними захворюваннями. Люди з такими діагнозами, за словами керівника закладу Сергія Риженка, наразі переповнюють реанімацію лікарні. Програма передбачає проведення досліджень, а саме електро- та ехокардіографії, доплеру судин голови і шиї. У консультаційній поліклініці лікарні Мечникова пацієнтам будуть надавати рекомендації та призначати ліки. Крім того, для учасників програми будуть працювати стаціонарні відділення кардіології і неврології та офтальмологічний центр. Уже набираються перші групи. Запуск програми планують з 8 червня. Аби долучитися, необхідно звернутися в реєстратуру консультаційної поліклініки. Ми бачимо, що це коснулось людей, яким за 50 років. Розуміємо, що довге знаходження вдома, в чотирьох стінах, невозможність вийти у парки, на площадки, на прогулки, плюс употреблення излишнього алкоголю, дають, на жаль, погані наслідки. Саме головна задача – не допускати розвиття, не допускати виникнення інсультів, інфарктів.